Ім психолог, аспірант Інституту соціальної та політичної психології. Пане Валентине, вам доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Валентине, сьогодні поговоримо з вами про мотиви вчинків російського диктатора Володимира Путіна, які викликають гнів, ненависть і багато запитань не лише в українців, але й в усього світу. І ось ці імперські амбіції, абсурдність дій диктатора мимоволі наштовхує на думку про його психічне нездоров'я. Про це часто говорять і видні політики, бізнесмени. На вашу думку, чи він реально є психопатом у клінічному сенсі цього слова? Ну, для того, щоб встановити такий діагноз, вам необхідний психіатр. Я не психіатр. Клінічна психіатрія. Ваша думка, так. Я розумію, да, я розумію про що. Розумієте, серед політиків кількість людей із психопатичним відхиленням достатньо висока. Більш того, сама по собі влада тим більше не обмежена. Вона дає людині можливість проявити не самі добрі, скажімо так, свої риси. Да? Що необхідно знати про психопатів? Для психопатів характерно те, що вони відобмежують, да, відчуття страху і відчуття гніву. Тобто, коли вони гніваються, вони не бояться свого гніву, свого прояву. І це дає їм можливість діяти беззастережно, необмежено, да, переходячи всі моральні межі. Але це відбувається не тільки тоді, коли людина психопат, а ще й тоді, коли людина просто не може відчувати чужий біль, коли вона не цінує інше життя. Тобто, коли людина не володіє цими моральними ознаками людини. І російська влада сама по собі, вона провокує в людині розвиток саме таких рис, коли ти не рахуєшся з тим, що комусь може бути боляче, що хтось може співчувати і так далі. Ми зараз стикаємось більше з соціальною проблемою Володимир Путін, ніж з психіатричною проблемою. Да, в соціальному сенсі ми бачимо, що сама по собі влада, вона породжує таких путінів. Ми бачимо, що Володимир Путін не просто так потрапив в владу, його туди завів попередній російський президент, який починав з перші свої політичні кроки, як людини, яку обрала вулиця, да, Борис Єльцин. І Володимир Путін починав як ліберал, а потім перетворився на такого диктатора. Тобто проблема не стільки в Путіні, скільки в структурі російської влади, яка перетворює на тварину будь-яку істоту. І просто так пояснювати поведінку Володимира Путіна лише психіатричними діагнозами, мені здається, це було б спрощення. Нам необхідно розуміти, що Володимир Путін – це цинічна, раціональна людина, яка враховує свої вчинки і яка при цьому може бути необмежено в своїх можливостях. Тому очікувати від нього необхідно, ну, всього, на що він тільки здатний. Пане Валентине, ну ми розуміємо, що психопат – це, по суті, та людина, яка не може контролювати в якійсь мірі свої дії, але при цьому інші спеціалісти, так, психологи, вони стверджують, що ось цей об'єкт, так, повною мірою усвідомлює власні дії, і тому абсолютно він осудний, так, він знає, що він робить. І причини дії – це безліч комплексів протягом життя, так, його, можливо, хтось образив в дитинстві. Що могло стати, на вашу думку, причиною тих звірств, які ми зараз простежуємо? Можливо, якийсь був переламний момент в його житті, що наштовхнуло його на спричинення таких жахіт, які ми зараз спостерігаємо у нас в Україні? Ну, що стосується Володимира Путіна, да, от останніми роками пішла така думка, начебто людина з пітерських дворів, да, з подворотні, як його називають, да, він має тримати марку, він має бути таким собі пацаном. Да. Насправді це не зовсім так. А якщо чесно, це зовсім не так. Володимир Путін ніколи в дитинстві не був пацаном. Він був мамінкиним синком. Він виріс в родині, де мати втратила першу дитину, старшого сина, і дуже опікувалась Володимиром Путіним. Батько був достатньо цинічною, такою жорсткою людиною. І все це впливало на те, як Володимир Путін оформлювався як особистість. Він ніколи не був лідером, він завжди був в тіні. І ми зараз бачимо, що людина з великою кількістю дитячих комплексів, яка виховувалась не як лідер, а як тінь лідерів, да, він потім отримав необмежену владу, і ця влада його
перетворила на таку тварину. Вибачте, що я повторююсь. Да? Тобто людина з нестійкою психікою, з нестійкими морально-етичними комплексами, людина, яка є слабкою, отримує необмежену силу, і в цьому випадку вона починає її застосовувати, не обмежуючи сама себе. Тобто ми бачимо, як перетворюється людина на такого маньяка. Маньяка. Не всі готові витримати оцей тиск влади. Влада є достатньо токсичною речовиною для того, щоб людська особистість чинила спротив їй. Ми бачимо, що влада руйнує будь-яких людей, а таких нестійких, як Володимир Путін, ну, ще більше. Пане Валентине, хочеться запитати, навіщо Путіну війна? Ну, я про те, що якщо він там, в нього якісь є негаразди з психікою, там він хоче вбивати, я не знаю, то ми знаємо там історії про маньяків, так, які там ходять люди вбивати. А навіщо от саме от таке повномасштабне вторгнення Путіну? Ну, це може бути наслідком того, що людина відчуває манію величі. Да? Я зараз не в психіатричному сенсі, а більше в такому побутовому. Тобто їй необхідно вчинити щось таке, щоб про неї говорили, щоб увійти в історію, да? І так далі, таке інше. Тобто Володимир Путін порівнює себе не зі звичайними людьми. Він зараз вірить в свою виключеність, в свою несхожість на всіх інших. І приклади для того, щоб порівнювати себе, це, ну, монархи минулого. Це люди, які ввійшли в історію, тому він намагається створити щось таке. Це по-перше. По-друге, є таке, ну, є такий термін, да, інерція процесів. Тобто він вже запустив настільки руйнуючи, в першу чергу, Російську Федерацію процеси, які він тепер не може, ну, зупинити. Володимира Путіна називають майстром відкладених проблем. Він стикається з якоюсь проблемою. Да? Він класний тактик, він поганий стратег, але він класний тактик. І він відкладає ці проблеми на потім, створюючи якісь дивні, нелогічні рішення. Тобто замість того, щоб відновлювати власну країну, робити її заможною, багатою, да? Він працює на те, щоб склалася така цікава картинка про Російську Федерацію. Він посилює спецслужби замість того, щоб посилювати економіку. Він намагається здійснити такі дії, да, які приведуть начебто до поваги його в першу чергу, а все це призводить до того, що він просто посилює, ну, агресію. Він провокує в людях найгірші риси. І зараз ми бачимо, що і ця війна, вона в деякому сенсі стала просто наслідком попередніх дій. Агресивна риторика, намагання створити цей фейковий образ великої Росії, да, намагання створити фейковий образ самого себе як лідера, якого не можна замінити. Да, все це призводить до того, що він вимушений зараз створити кроки, які призводять до ескалації конфлікту. Він постійно грає на підвищення ставок. І для такої людини не спричинити війну вже неможливо. Тобто ми зараз бачимо, ну, логічне завершення його кар'єри. Він мав це зробити, тому що він, ну, в нього не існувало іншого виходу в даній ситуації. І все це є свідченням того, що не можна тримати при владі необмежений термін отаку хвору людину. Пане Валентине, і ще запитання стосовно цього нелюда. Так, на відео із зустрічей із Лукашенком він постійно то притоптує ногами і човгає на стільчику, то сидить надто спокійно. І такі зміни в поведінці психологи пояснюють тим, що Путін почав приймати якісь певні заспокійливі, які можуть гірше вплинути на його психіку. До того ж, кажуть, що нібито він онкохворий, тобто ось ці всі хвороби, так, і до того ж лікарські засоби, які він сприймає, чи може це погіршити саме його стан і наштовхувати на такі дії? Так, так, дійсно, це може. Взагалі, питання в тому, що ми дуже мало знаємо про Володимира Путіна. Кремлівська влада, вона закриває доступ до інформації стосовно свого лідера. Да? Ми вже нація, яка вихована в традиціях європейської демократії. Ми розуміємо, що життя лідера має бути відкритим, що
суспільство має знати багато чого про те, з чого складається його життя, чим і як він живе. Кремлівська влада все це закриває, тому ми зараз з вами маємо здогадки, да, не знаємо чіткої інформації. Але якщо дійсно Володимир Путін хворіє на якісь тяжкі захворювання, онкологія, психопатичні там розлади, ще щось. Якщо все це є правдою, то дійсно вплив ліків на таку людину може бути величезним, і рішення, які ця людина приймає, може бути дуже, дуже небезпечними. Більш того, не тільки ліки, ще і психологічний стан Володимира Путіна, розумієте, йому вже під 70 років. Він вже, ну, достатньо, людина достатньо поважного віку, скажімо так. Маразматик. А він все ще не зробив нічого корисного для своєї країни. Він все ще намагається створити щось, що допоможе йому війти в історії. Це такий, така соціальна риса диктаторів, розумієте, вони все намагаються зробити щось таке, да, завдяки чому вони стануть вище за інших. І тому саме шлях війни використовується дуже часто. І в даному випадку весь світ зараз в небезпеці, весь світ. Пане Валентине, і щодо росіян, так, які озлоблені катастрофою міфу про братні народи, так, і це викликає їхню лють, так, по відношенню до нас. Ось про цю зміну парадигми російської пропаганди, яка ще недавно говорила про єдиний народ, так, чи вже зараз до росіян приходить нарешті розуміння того, що росіяни та українці – це не один єдиний народ? Так, так, дійсно, ми зараз спостерігаємо руйнацію цього міфу, який дуже довго тримався, це один народ, як вони казали. Да, зараз все, що відбувається, те, що спочатку вони заподіяли цю операцію денацифікації так званої, тепер вони кажуть, що необхідно покарати всіх українців, це є свідчення руйнації міфу. Да, є декілька фаз відпрацювання горя, які дуже часто застосовують психотерапії. Їх не можна просто так використовувати, характеризуючи соціальні процеси, але воно дуже зручно. Да? Тобто перша фаза – це заперечення того, що не так, як тобі здається. І вони дуже довго заперечували той факт, що ми народи різні. Друга фаза – це агресія. І ми зараз перебуваємо саме в стані агресії. Коли вони зрозуміли, що ми різні народи, це проявляє в них агресію. Вони починають агресувати, виходячи з того, що міф зруйновано. Зруйнована ціла картина світу, в якій вони жили. Для них це травматично, і тому вони починають чинити агресивні дії по відношенню до нас. Будемо очікувати наступну фазу, да, це фаза торгу. Коли вони почнуть торгуватися, ну, подивимось, як це буде відбуватися. Нам необхідно просто вистояти. Те вже, як буде трансформуватися російська нація, як буде трансформуватися її картина світу, це дуже цікаво, але наша найголовніша задача – це вистояти в цій війні, довести свою суб'єктність, довести те, що ми дійсно інший народ. І проживаючи, маючи такі довгі кордони з цією агресивною зараз нацією, нам необхідно розуміти, що вміння стояти, тримати удар – це найголовніша наша риса, яка має бути нам притаманна. Пане Валентине, абсолютно з вами погоджуємось. Хочу ще по російському народу більше зосередитися, бо ми Путіна обговорили цілком чимало. Власне, що хотів запитати. Побутує думка, що зараз фактично Путін веде за собою росіян, і Путін зробив росіян такими, якими вони є. Чи можемо ми припустити, що Путін, власне, і став популярним серед російського народу саме тому, що його дії входять у резонанс з прагненнями росіян? Ну, тобто, що росіяни, що Путін – це і є уособлення цього народу? Я з вами цілком погоджуюсь, розумієте, Путін не є ключовою проблемою, Путін є ключовим наслідком. А проблемою є російська імперськість, цей російський шовінізм, який був притаманний і є притаманний цій нації, він, на жаль, і створює таких путінів. Якби не було Путіна, був би хтось інший. Можливо, він би якось інакше себе вів, можливо, був би
більш досвідченим, більш професійним, тоді б в нас було менше шансів на виживання. Але ключова проблема – це російський шовінізм, ця російська імперськість, яка просто закладає засади появи таких путінів. Для імперськості взагалі-то дуже характерно те, що вони інші народи сприймають як народи з... Ну, менш важливі, да, цей їх внутрішній комплекс менше вартості породжує в них такі наміри створити щось велике, як вони називають, да. І тому нам необхідно розуміти, що якщо не буде зруйнована саме російська імперськість, якщо відбудеться такий бажаний для багатьох з нас, але дуже спрощений варіант вирішення проблеми, як там, наприклад, дворцовий переворот, да, то ми просто відкладемо проблему для наших дітей або онуків. Необхідна руйнація російської імперськості. Вона має відбутися в декількох вимірах. По-перше, це руйнація політична, економічна і, найголовніше, культурна. Російські люди вважають себе нащадками Радянського Союзу, і вони тягнуть з минулого всі комплекси Радянського Союзу, всі його втрати, всі його образи, і це робить їх життя, ну, неправильним, тому вони і намагаються все відновити минуле, да, зробити такого зомбі Радянського Союзу. Замість того, щоб дивитися в майбутнє, рухатись туди, вони намагаються відтворити минуле. І це неодмінно призводить до того, що вони намагаються створити і відновити імперію, що вони намагаються загарбати території, хоча в 21 столітті це не варто робити. І вони намагаються призвести до влади і притримати при владі таких ось путінів, які будуть надавати їм можливість все це робити. Тобто Путін – це є продукт російської системи. І нам необхідно працювати з тим, щоб зруйнувати саму систему російської влади. Оце є наш шлях. Пане Валентине, зараз ми говоримо так загалом за оточення Путіна про російський народ. Якщо ми звузимо коло і поговоримо про прибічників його, що з підтримкою його оточення, наскільки це впливає на його дії? Ну, зараз ця підтримка тримається на страху. Тому що, розумієте, якщо спочатку Володимир Путін і його влада, вона полягала в тому, що його оточували люди, для яких була важлива якась ідея відтворення величі Росії, да, то зараз ми бачимо, що це люди, які тримаються на страху. Путін дав їм можливість заробити гроші, а потім в будь-який момент він забирає в них все, що захоче. Да, і тому це страх. Більш того, зараз для цих людей немає можливості втекти, і вони тепер намагаються триматися, знову ж таки, при владі, при людині, яка надає їм повноваження і може надасть їм нову можливість для збагачення. Тому оточення Путіна – це не оточення ідейне, це оточення прагматичне. Це люди, які перш за все цінують матеріальні ознаки, а по-друге – статусні. Оці два ключових мотиви і об'єднують людей навколо Путіна. Якщо в них не буде можливості збагачуватись, якщо в них не буде можливості тримати свій статус, якщо в них буде можливість, найголовніше, да, покинути це оточення, ну, тоді весь цей картковий будинок, створений навколо Путіна, він посипеться дуже швидко. Але поки вони тримаються на страху, ніхто нікуди з них, вибачте за таке слово, не рипнеться. Пане Валентине, і ще на завершення запитання до вас про гнів, лють та бажання помсти. Це те, що проживають зараз більшість українців. І коли ти розумієш, що ти не можеш нічого фізично зробити, ті всі емоції, вони переповнюють тебе всередину. Я розумію, що ось з'явилася гра, українські розробники створили гру, в якій можна відлупцювати Путіна і Кадирова в ролі Ілона Маска. Але все ж таки, я думаю, справити весь свій гнів на гру нереально. Як діяти в цьому випадку? Що потрібно робити? Як справлятися зі своїми емоціями? Ну, по-перше, необхідно все ж таки обмежити доступ до засобів інформації. Ми зараз, дійсно, ми всі зараз відчуваємо цю шалену лють, тому що те, що побачили, ми очікували, да? Але очікувати і побачити різні речі. Ми дійсно, ми відчуваємо шалену лють, з якою дуже складно впоратись. Це емоція, яка необхідна дуже короткий проміжок часу. Це емоція, яка необхідна саме для того, щоб подолати ворога. А ворог, вибачте, знаходиться далеко. Тому якщо ви на фронті,
Да, і ви таке побачили, у вас буде можливість все це правильно каналізувати, тобто направити в правильно корисне для вашої психіки русло, да, воювати з ворогом. Але якщо ви на підконтрольні території, якщо навкруги вас мирні люди, то дуже довго відчувати цю емоцію неможливо, бо вона починає руйнувати вас. Ви не спроможні нічого робити. Тому зосередьтесь на своїй справі, робіть корисні речі, займайтеся роботою і найголовніше спілкуйтесь один з одним. Для того, щоб цю емоцію каналізувати, необхідна правильна психологічна робота і час. Інколи вони можуть замінити один одного. Да? Краще, якщо вони йдуть рука об руку, якщо ви маєте можливість поспілкуватися з людиною, яка знає, як необхідно емоції каналізувати. Якщо ні, просто спілкуйтесь один з одним. Говоріть про різні речі. І дуже прошу, дійсно, обмежте доступ до жахів, які провокують у вас такі сильні емоції, бо це руйнує вашу психіку. Нам всім для майбутньої країни необхідні здорові люди, в першу чергу психологічно. І саме тому ми маємо берегти себе. Знаєте, як в літаках, да, надягніть маску спочатку на себе, а потім на свою дитину. Да, от нам необхідно рятувати один одного. І вибачте, що я це в ефірі інформаційного каналу кажу, але за велика кількість інформації такого характеру, вона починає шкодити. Це руйнує наші психічні можливості просто працювати, просто бути щасливою людиною. Після цього вторгнення, після завершення цієї війни, нам всім необхідно буде лікуватися, тому що кількість чужого болю, який ми відчули, настільки велика, що все це має пройти через терапію, через терапевтичну роботу. У моїх колег буде дуже багато роботи, і у нас усіх буде дуже багато цієї емоційної, психологічної роботи попереду. А щоб її все ж таки не було так багато, да, то обмежуйте, трошки обмежуйте себе. Пане Валентине, дякуємо за ваші рекомендації, дякуємо, що ви долучилися до нашого етеру і виказали свою професійну думку.